мова про життя, точніше про підсумки культури, давай пояснимо, що мова кажучи на всі сторони, на підлітки, базові медики, на підлітки і дорослі. Отак, підлітки і дорослі. Дорослі люди, які вони ще сперті, вони теж пам'ять не можна. У нас є дуже багато питань, які нам варто знайти сьогодні разом в іншій ліді. Можливо, хтось з кимось не погоджуватиметься, хтось комусь доповнюватиме, але для нас найважливіше це різноманіття. Тобто ми опікуємо такими залогом один і Thank you.